травня цьогоріч відзначатимуть без параду. Його, а також заплановані велопробіг та концерт на Вишенці відмінили через непросту ситуацію в державі. Але зовсім без святкування 69-та річниця Великої перемоги не пройде. Заходи розпочнуться з 9-ї години ранку з молебню за загиблими воїнами. Потім відбудеться покладання квітів до меморіальних дошок, пам'ятних знаків у різних частинах Вінниці. У центрі міста лунатиме музика воєнних часів, відкриються виставки фотографій. Традиційно у центральному парку розгорнеться військова техніка та польова кухня. Управлінці міста та області закликають громадян виходити на вулиці міста без георгіївських стрічок та політичних прапорів. Сподіваємося, що всі політичні партії, громадські організації з розумінням поставляться до обмежень щодо проведення масових заходів. Масові заходи, якщо попрацюють провокатори, якщо попрацюють диверсанти, можуть перетворитися в безпорядки, як би ми не старалися, тому що проти нас будуть працювати професіонали. До того ж, місцеві керманичі закликають футбольних фанів відмовитись від урочистої ходи, яка планувалась на 7 травня, аби уникнути провокацій та сутичок. Ірина Коваленко, Вероніка Кордон, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».